фронтовий драйв. Я почав взагалі воювати ще з 16-го року, ну, навіть з 15-го року. То був курорт по сравнению з цим, що зараз твориться. Зараз артилерія крепить, так навіть в 15-14-му не крепила. Ну, я не пам'ятаю лично на своєму опиті, що так артилерія фіашка. Це ж наша земля, як ми будемо ще триматися? Не дамо їм нічого. Піхота там взагалі дно повне. Я вибачаюся, сирливий дуже. Тікає, починає штурмувати, починає тікати. Ну, як у нас говорять, бидло таке, і все. Що я можу ще сказати? Ну, не знаю, ніяк я не можу сказати. Просто якесь животне. То, мабуть, животне у мене, чим бити росіяни. Ну, у мене близьких там батьків вже немає, сестра, брат. Осталася така. Ну як, вони вже привикли до того, що я все время в роз'їздах, все время воюю на війні. Перемога за нами. Це буде добре. Без права на помилку. Дуже багато снарядів, дуже багато снарядів до градів безпосередньо, які вони скидували у водоймища, де люди купаються, де бігають діти. Безпосередньо снаряди до граду ми знайшли в Обуховичах, де водоймище неподалік. Снаряди 122-ї ми знайшли в Козаровичах, на полях, в населеному пункті безпосередньо між хатами. Розтяжки, які знаходилися в лісах населеного пункту Іванков, досить багато. Міни протипіхотні, ПМНи, ПОМ. Це міни ПОМи, які безпосередньо мають дистанційне мінування. Тому це надзвичайно небезпечні, і їх знаходити і ходити по лісам – це просто там категорично заборонено. Тому те, що ми понаходили, ми зараз утилізуємо. Ангели добра. Кожен українець повинен розуміти, що відбувається на сьогодні і чим хто може, тим і допоможе. Це вже не перший раз ми передаємо, це тактичне і медичне спорядження для ЗСУ, для Нацгвардії України, для Державної служби з надзвичайних ситуацій. На сьогоднішній день там звертаються декілька там волонтерів до нас з проханням допомогти. Конкретно прописується, що потрібно. Кому потрібні бірці, кому потрібні каремати, кому там потрібні засоби первинної допомоги, там жгути і все таке інше. Тобто ми працюємо по замовленню тих волонтерів, хто має безпосередньо допуск в зону бойових дій. Бійцям хочу передати привіт від народу України, від нас особисто, з побажанням скорішої перемоги над цим фашизмом, який до нас прийшов в нашу хату. І слава Україні! Провісники перемоги. Спонукало те, що не хочу, щоб вдома таке було. Щоб до мене до сина прийшли в автомат. Це бойовий їжачок, який ну, з початку служби. Син подарував нас їх два. Один мене, один нього. І так він катається. Сміливість вона десь в голові, вона десь в крові, вона з часом. Нема такого, що ти прийшов і зразу сміливість у тебе, ти нічого не боїшся. Бояться всі. Жінка в армії – це братан. Чим частіше не стріляють, тим більше на сили і ненависті, і гніву, і чесно готова рвати. І не жаліючи. Те, що перевага в кількості, то так. Але наш один солдат, коли треба, то він може і 10 замінити. Студентськ в надійних руках. В надійних руках за нього борються дуже багато людей. І всіх ціль одна. Всіх з'єднує ціль, всіх з'єднує мета. І всі хочуть миру і хочуть додому.